Ексклюзив Вікон – протокол допиту загиблого російського депутата, що насправді знав і розповів такого цінного про Януковича вбитий Денис Вороненков. Ми продовжуємо спецпроект Олени Лунькової «Москва, Київ, архів». І в сьогоднішній серії привідкриваємо завісу навколо дотепер невідомих фактів. Яку ж насправді посаду пропонували Вороненкову? І що ж він знав, що сам генпрокурор Луценко назвав його ключовим свідком? Вересень 16-го. Попри гучну кампанію, Вороненков втрачає мандат, а разом із ним – недоторканність. В той день, коли ми повернулися, от, після того, як у нас украли перемогу на виборах, ми прийшли в гостиницю, він ліг обездвижено, смотрел в потолок, і я йому говорю: «Дінечка, ми справимося. Ми, звісно, ми уїдемо, і ми все построїмо заново». Жити по-новому вирішує в Україні вже наступного місяця він у Києві. Хоча міг би обрати спокійнішу країну. І в дружини є німецьке громадянство, і друзі натякали. Многі так і підказували, що вони видавлюють із країни, ну їжджай, і ніхто тебе не буде вспоминати і преслідувати, лиш би це була не Україна. Переїхати до Києва, автоматично записати себе у вороги Кремля, яким короваєм зустрічала його Україна, що він не злякався. І як так швидко отримав громадянство? 4 грудня він ще офіційно російський нардеп, 6-го вже офіційно громадянин України. Ведь уже готовились письма, уже, собственно, ну, уже было понятно, как бы, где он будет работать, и эта должность, она уже была очевидна, под него формировался там. Какая это должность, что ему предлагают? Ой, это мне надо было вам это письмо принести. Ну, конечно, все то же самое, антикоррупционное расследование. Это была государственная должность? Да. Ну, оно только формировалось, и потом, а вообще, это такие вещи, которые, в принципе, публичности и не требуют. Та все це стане відомо пізніше. Тоді він у Києві один, Марія ще у Москві. По-тихому розпродують майно. Аж поки генпрокурор України не обмовиться. Ми допитали двох депутатів Держдуми Російської Федерації. Ось так насправді Україна вперше почула про Вороненкова. Здавалось би, звичайна обмовка, але саме вона розбурхає і Росію, і Україну. Конечно, это изменило все планы, потому что это просто имело эффект разорвавшейся бомбы, я бы сказала. У меня 30-го стоял спектакль, я думаю, что уже на следующий день, наверное, было что-то готово. Но они думали, что я не пожертвую спектаклем. Вот, я как только увидела, что пошло это в газеты, я улетела. В Росії кричать «зрада», в Україні – перемога. Вороненков тут – солодка пігулка в інформаційній війні. Дав покази проти Януковича. Та що там Януковича? Міжфракційна родина зараз розповість усю правду. Путін тріпіщі. Та що насправді знав Вороненков? Відповідь мала би бути у самих свідченнях, які донині були невідомі. Та вони потрапили в наше розпорядження. Ексклюзивно у вікнах протокол допиту загиблого депутата. Когда вам стало известно о начале российской агрессии? О событиях в Крыму мне на тот период времени было известно из СМИ. Об отстранении Януковича от исполнения обязанностей президента Украины лично я на тот период не был осведомлен. Этому обращению придавалось очень большое значение в Москве, поскольку оно давало возможность говорить, что действия вооруженных сил Российской Федерации в Крыму не являются агрессией. Я лично указанного обращения не видел, читал о нем в СМИ. По моему мнению, изначально плана по вооруженной аннексии Крыма не было. Представители власти не знали, как эта операция закончится, не знали, будут ли сопротивляться украинские военные действиям России. Чи можна такі загальновідомі факти, отримані з телевізора, вважати унікальними свідченнями? Звісно, оцінювати юристам. Ось ще кілька цитат з протоколу, який помістився на 12 сторінках. Какую именно цель преследовало это обращение Януковича, по вашему мнению? Со стороны Януковича последний уже являлся заложником Российской Федерации, поэтому рассчитывал на политическое убежище и невыдачу его в Украину. Он сделал то, что от него требовали. Как воспринимали Януковича после того, как он оставил территорию Украины? В России считалось, что Янукович остается легитимным президентом Украины, поскольку не состоялась процедура импичмента и не было проведено новых выборов. Солодка пігулка виявилась пустишкою. Із власних джерел нам стало відомо, Вороненков давав свідчення ще й у справі Майдану. Та їх самі прокурори називають порожніми. Ефект плацебо для українців остаточно зіпсує розслідування Навального. Він покаже на покишені шикарне майно Вороненкова і назве шахраєм-дефіс-корупціонером. Робота Навального в Україні теж
имело свой абсолютно негативный эффект для жизни Дениса. Они стали допускать мысль о том, что если даже оппозиционер пишет о том, что он там какой-то там мошенник, но это же вроде не государственные СМИ, это сбило с толку, безусловно, это навредило Денису капитально. Стане на гальма призначення на обіцяну посаду, адже для цієї ролі облік морали мало би бути іншим. Виявляється, Вороненкову пропонували боротися з корупційними схемами в АТО. Ключевым элементом выстраивания сети агентуры влияния являются деловые взаимосвязи, особенно находящиеся в серой или черной зоне. Результатом деятельности структуры будут материалы, которые будут передаваться в правоохранительные структуры Украины и стран-союзников Украины с целью пресечения противоправных действий российских коррупционеров, спонсоров агрессии в отношении Украины. Первоначальный выбор объектов расследования и их ход будет согласовываться с ГПУ и СБУ. Центр может проверять и разрабатывать отдельно оперативную информацию, полученную этими структурами, но которая не может в настоящее время быть принята в производство. Людина с такими повноваженнями могла стати або королем, або палачем контрабанди. Та хто запропонував таке її чоловікові, Максакова каже, не пам'ятає. Лист дала без підпису. Ще одна загадка, чому Вороненкову дали охорону. Он, когда только приехал, просил охрану, правильно я понимаю? Нет, он ее вообще не просил. Они уже стали разбираться просто потихоньку, что к чему, и выделили ему охрану. Хто і у чому розібрався лише за кілька днів до вбивства? А чому охрана була ГУРа? Ну, не знаю, чому таке рішення було прийнято. Він навіть сам не знав. Він вважав, що це УДО. Охороняла як цінного свідка, чи як за 5 хвилин топ-чиновника борця із нелегальним україно-російським бізнесом. Відповісти міг би загиблий минулого місяця полковник головного управління розвідки Максим Шаповал. Саме він призначав охоронців Вороненкову, хоча охорона осіб взагалі не входить в обов'язки ГУР. Вони дійсно вимушені були займатися не зовсім свойственними собі функціями, тобто как бы лична охрана – це ж не зовсім то, чому вони звикли. І в день вбивства це побачить увесь світ. Подивіться, кілер кличе Вороненкова, а охоронець навіть не реагує. Руки у кишенях і попри усі правила професійної охорони він один. Это была беспечность. А второй охранник гулял с ребенком. И он действительно взял с собой одного охранника, поехал вот на эту самую встречу. Что сказать? Чому так кепско охороняли, якщо знали про небезпеку? За ребенком был хвост. То есть они сначала, как я понимаю, хотели нам отравить жизнь тем, чтобы они, например, ребенка у нас украли. Ми намагалися поспілкуватися із охоронцем, та від березня він не вмикає старий телефон. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Ми знайшли його дім, та побачене приголомшує. Замість номера квартири на дверях офіцера головного управління розвідки – кодовий лозунг нацистів. Я вас туди тепер не пущу. Мене от вирвали. А що вирвали? А хто вирвав? Такі люди, вони на должностях. А почему у него на квартире 1488, а не 36 номер? А я ж не знала. А когда это появилось? А я не в курсе дела. 48-річний полковник ГУР Олег Чикал. Його біографія виглядає не менш заплутаною за біографією самого Вороненкова. Він тричі був помічником нардепів, один з них – його батько. У відкритих джерелах є інформація – офіцер співвласник фірми з розробки гравійних і піщаних кар'єрів. Та якщо усе це може бути легендою прикриття, то його родина цілком реальна. Ось донька виклала фото із татом в Інстаграм. Судячи зі світлини, вони у Банчинському чоловічому монастирі. А це вже його донька із сином. А це син з побратимом. І, здається, дивний номер квартири у цій родині – не випадковість. Слава богам, білі люди, руни. Наче із сакральною жертвою неоязичництво тісно переплететься із останнім днем життя Вороненкова. Ті самі руни ми побачимо вже на могилі його вбивці. Чи можуть руни захистити від закону? Які боги допомагають служити в Нацгвардії людині у розшуку? Чому вбивця і його напарник не боялися ока жодних правоохоронних сил навіть після затримання зі зброєю? Ми по миротворцю його відпрацювали. Там миротворець, і СБУшники, і антитерор приїжджав до мене. Він нікому не був інтересен. Вже завтра у «Вікнах». Олена Лунькова, Олександр Хоменко, Ігор Солій та Каріна Погорілонко. Програма «Вікна» СТБ.